Мене звати Олександр Новіков. Я – голова Національного агентства з питань запобігання корупції. Ключова цінність НАЗК – доброчесність. Наша команда демонструє і просуває її щоденно. Поняття гідності та доброчесності нерозривно пов'язані між собою, як дві частини одного пазлу. Доброчесність – це моральний компас, який спрямовує нас у прийнятті чесних, справедливих та етичних рішень. Фундамент, на якому будуються наші дії, що відображає нашу відданість правді, справедливості та честі. Гідність, з іншого боку, внутрішня опора і цінність людини. Ідея того, що кожен заслуговує на повагу та справедливе ставлення, незалежно від походження, переконань чи обставин. Відзначаючи Міжнародний день гідності, ми повинні пам'ятати, що гідність – не привілей, а базове право людини. А доброчесність? Доброчесність – це дорога, яка веде до гідності. Коли ми діємо доброчесно, ми говоримо: «Я поважаю тебе, і я поводжуся з тобою правильно». Жорстоке вторгнення РФ до України – суворе нагадування про те, чому ми повинні тримати ці цінності біля серця, діяти згідно з ними, бо це – не порожні слова, а те, за що тисячі українців борються щодня. І кожна маленька справа наближає нас до перемоги. У сучасному світі ви та молодь, яку ви навчаєте, є променем надії на краще майбутнє. Ви та ваші учні – це не лише лідери завтрашнього дня, але й ті, хто змінює світ вже сьогодні. Ті, хто здатен кинути виклик несправедливості, дискримінації та нерівності і створити майбутнє, в якому гідність і доброчесність будуть невід'ємною частиною цінностей нашого суспільства. Хтось вважає освітою лише книжки та іспити. Та освіта є таємною зброєю на шляху, що зміцнює все суспільство. Освіта формує культуру поваги, емпатії та доброчесності. Творимо майбутнє разом!